В Ужгороді визначили управлінців багатоповерхівок. Відтепер будинки, в яких так і не створили ОСББ, обслуговуватиме компанія, визначена міською радою. У конкурсі взяли участь 10 організацій. Відбір пройшли 6. «Наш Добробут», «Хаус Менеджмент Груп», «Житло-сервіс», «АВ Ужгород», «Ужбудсервіс» та «ЖРР номер 8». Останні фактично залишились комунальним підприємством, змінивши директора та кадри. Дізнатися, хто обслуговуватиме ваш будинок, можна на сайті міської ради. Багатоповерхівки та вулиці розбиті на групи, навпроти кожної назва обслуговуючої фірми. Нові товариства розпочнуть діяти вже за 2 місяці після укладання договорів з міською радою та жителями будинків. Буде направлено листи управління праці і соціального захисту населення про зміну управителя будинку. Чисто для людей великих таких клопот, мається на увазі пільговиків і тих, що отримують субсидії. Не буде. Їхні фахівці підходити, заключати з кожним мешканцем новий договір, погоджувати ціну.